Отже, чому ви забрали кенгуру із зоокутка? Кенгуру я забрав, тому що я побачив зі сторони от Наталі єдине от, відношення до кенгуру. Вона набирала воду не з водопроводу, а з річки, в яку от, зливаються всі стоки, от, помили клітки, ця грязь, ці всі фекалії попадали в ту річку, і з цієї річки вона давала, дає тваринам пиття. Тому, а це така тварина, яка може специфічна, що може загинути. Тому я забрав, поки це питання не вирішиться. Ми прибираємо, кожного дня ми прибираємо, миємо колони клітки, кожного дня ми міняємо воду. Нічого не кажу, якщо вона не буде давати таку воду тварина, тваринка, допустимо, зразу повернеться. По питанню, що Наталя як годувала, в мене цих до неї ніяких претензій немає. У мене таке, от що відносно кенгуру, що вода неправильно не відповідала тим, як положено давати. Ну, з річки ми можемо мити ведмеді, але воду наливаємо їм з колонки. Умов не буде здаватися, я вам скажу, що умов нема, і дам свою согласие, то ці тварини поїдуть, звісно, в другу країну. Бо зараз є вже документи і є, скажімо, заключення експертів, що дані тварини дуже шикарні, дуже відповідають всім стандартам в розвитку своєму. Тому от таке питання стоїть. Я дуже хочу, звісно, щоб вони лишалися в нас в країні. Ну, якщо влада не буде йти на зустріч, то треба буде вирішити питання.